Анатомія людини. Автори Черкасов та Ковальчук. Опорно-руховий апарат, кістки, система скелета. Переміщення в просторі і зміна положення тіла – одна з основних функцій організму. Цю функцію забезпечує опорно-руховий апарат, який складається з активної і пасивної частин. Пасивна частина – це кістки і з'єднання між ними. Активна частина опорно-рухового апарату – представлена скелетними посмугованими м'язами. З кісток утворений скелет – скелетон, від грецького скелетос – висушене, що виконує різноманітні функції. В першу чергу – опору і пересування. Форма тіла людини також залежить від скелета, який має бічну симетрію і сегментну будову. Кістки є важелями, що приводяться в рух м'язами. При скороченні м'язів частина тіла змінює своє положення і переміщує тіло в просторі. До кісток прикріплюються зв'язки, фасції та інші сполучнотканинні утвори. Крім цього, кістки скелета утворюють стінки порожнини, порожнини черепа, грудної клітки, таза, хребтового каналу, які надійно захищають розташовані в них органи від ушкоджень. Так, у порожнині черепа розташований головний мозок, у хребтовому каналі – спинний мозок, у порожнині грудної клітки розташоване серце і великосудини, легені, стравохід тощо, у порожнині таза – сечостатеві органи. Кістки беруть участь у мінеральному обміні, депонують солі кальцію, фосфору тощо. Жива кістка містить вітаміни А, Д, С та інші. Маса живого скелета – становить 14 і до 20% від маси тіла людини. Твердий скелет складається з 206 і до 210 кісток, 33-35 кісток з яких непарні. Це хребці – крижова кістка, куприк, деякі кістки черепа і груднина. Решта кісток – парні. Скелет поділяється на осьовий, до якого належить череп, що складається з 23 кісток, хребтовий стовп, 32 і до 34 хребців, і грудна клітка, 24 ребра і груднина. І додатковий скелет, що включає кістки верхніх, 64, і нижніх, 62 кістки, кінцівок. М'який скелет утворюють сполучно-тканинні структури, зв'язки, апоневрози, фасції, міжкісткові перетинки. Кістки побудовані з кісткової та хрящової тканини, яка складається з клітин і щільної міжклітинної речовини. Хрящі кістка об'єднані між собою спільним походженням, будовою і функцією. Так, попередником більшості кісток є хрящ. Хрящовий скелет у зародка людини складає приблизно 60% від маси всього тіла. Поступово хрящ замінюється кісткою. Хрящі – моделі довгих кісток, хребців, кісток основи черепа, кінцівок змінюються кісткою. Ріст цих кісток забезпечується проліферативною активністю хряща. Кістка лицевого черепа і склепіння мозкового черепа розвиваються з перетинчастого черепа, минаючи стадію хряща. Такі ж стадії розвитку проходять ключиця. Хрящі ушної раковини і повітроносних шляхів не замінюються кісткою.